Дев'ята гімназія запрошує вас на хвилинку української мови. Українська єднає, українська перемагає. Їздячи в транспортному засобі, теж за тим, щоб наступна зупинка – вулиця Університетська. Шановні пасажири, ви маєте можливість оплатити проїзд картою, банком або реєструємось на контактний банк, скориставшись валідатором услуг. Одноразові картки в кредитній мережі платіжних рахунків оплат сканувати на валідаторі з позначкою «Сканую карту». Також ви можете скористатися додатком Smart Ticket City, завантаживши його на ваш смартфон, Play або App Store. Вулиця Університетська. До зустрічі!